Тетяна Нестеренко прийшла на центральний ринок за цукром. Жінка говорить, тут ціни трохи нижчі, ніж у магазинах. До зростання цін ставиться з розумінням. Ну, поставки такі у людей, наценка, плюс все це оплачують, налоги, всі частні підприємці. Все це треба розуміти по бухгалтерії, прежде всього. Ціни зросли. Деяких продуктів взагалі немає. Поки розпродають залишки зі складів, нових поповнень товару не передбачається. Попит серед покупців виріс на крупи та цукор, розповідає продавчиня Світлана. Так вообще все склады, кому не звоню, пусто, никто ничего не видит. Потому что в Харькове там военные действия, в Японии вообще ничего нету. Торговым то, что осталось до войны. До роботи повернулись і продавці одягу та взуття. Попит на їх продукцію поки малий. Мы вышли на работу, потому что надо как-то жить, надо поднимать экономику, надо поддерживать, надо платить налоги. Ну как, налоги нас освободили, но все равно что-то надо как-то двигать и все. И, конечно, психологически легче. Центральний ринок поновив свою роботу з 22 березня. За цей час близько половини підприємців вийшли на робочі місця. Про це не на камеру розповіли у адміністрації ринку. Аби убезпечити продавців і покупців на ринку, діє бомбосховище. Але знімальній групі Суспільного його не показали. Продавці запевняють, таке сховище на території ринку є. Бывает, что уже как бы ну, не реагируешь, бывает, что очень страшно. У нас есть там подвал, и мы, если что, бежим в подвал. Не ходили вот, еще. Вот я, как бы это страшно не звучало, как бы мы привыкаем уже к этому ко всему. Первые дни, конечно, очень страшно было. У нас есть подвал, то бегали в эти подвалы. Центральний ринок працюватиме з вівторка по неділю з 8 до 14. Ольга Руда, Олександр Пан. Новини на Суспільному. Миколаїв.